Ми сьогодні починаємо розмову про економічний вимір культури і інституції культури. Власне кажучи, українське суспільство – це суспільство, яке має величезну амбіцію бути і вважатися суспільством освіченим і культурним. Суспільство з великою інфраструктурою культурних інституцій. Але якою має бути економіка, яка може витримати цю інфраструктуру? Як мають працювати ці інституції таким чином, щоб вони були реалістичними теж економічно? Не тільки культурно, не тільки в сенсі ідей, а так само, щоб вони могли, в принципі, вижити і розвиватися, не тільки вижити. Говоритимемо сьогодні про це з Глібом Вишлінським, директором Центру економічної стратегії і членом Ради розвитку мистецького арсеналу. Дякую, Леся. Глібе, як ви думаєте, якою має бути економіка для такого суспільства, яке бачить себе освіченим і культурним? По-перше, ми маємо розуміти, що культурні інституції – це не лише стаття витрат. Тобто ми зазвичай ставимося до них як до статті витрат і, відповідно, яка змагається з якимись іншими статтями витрат, що ми витратимо на культуру, а не на оборону або на охорону здоров'я. І, відповідно, ми не сприймаємо, на жаль, культуру як інвестицію, тому що тобто загалом це є таке велике вкладення в людський капітал, який потім виробляє більше, власне, доходів, більше забезпечує добробуту громадян, тому що ми розуміємо, що всі багаті суспільства, вони спираються з невеликими винятками, там де якісь сировинні ресурси природні, власне, на культурні надбання. І тому я думаю, що, власне, коли ми говоримо, наприклад, про бюджетний процес, то ми маємо ставитися до культурної сфери саме як до інвестицій, а не як до підтримки чогось, що треба підтримувати, тому що воно завжди там існувало в якійсь формі. А з іншого боку, так само великий виклик, як мені здається, для культурних інституцій, особливо для державних культурних інституцій, це все ж таки розуміти, що потрібно створювати попит на свій продукт, потрібно заробляти на ньому, потрібно максимально використовувати те, що є. Я казав про інвестиції як для держави, але так само для людини. Культура – це ж теж інвестиція великою мірою. На якомусь рівні це може бути така приємніша інвестиція, коли ти сам не розумієш, що ти на це витратив якісь зусилля. А іноді це має бути дійсно і зусилля. Тобто ти прийшов, наприклад, в мистецький арсенал, ти можеш взяти якісь простіші картини собі сфотографувати, зробити, викласти там фотографію в Інстаграм. Все, я побував на виставці, я культурна людина. Можеш трохи напружитися і прочитати те, що тобі написав куратор, наприклад, яка взагалі ідея цієї виставки, і потім, цікаво, а подивлюся я в Вікіпедії, що це взагалі за людина була, яка в неї була історія. Ой, цікаво, він же був там членом якоїсь мистецької спільноти свого часу. Ой, а ця спільнота взагалі такий мала вплив, і відповідно, тобто людина, звісно, від цього починає розвиватися і, тобто може більше робити і в суспільстві, і в економіці, зокрема, теж. Тобто і суспільство має, і держава, як, власне кажучи, такий прояв суспільства, має обов'язок до своїх інституцій, в тому числі тому, що ці інституції були засновані багато років тому, і це, так би мовити, обов'язок перед минулим якоюсь мірою, не тільки перед майбутнім, котре означає розвиток надалі, як ви щойно описали, і це теж обов'язок і перед минулим за всі ті ресурси, які були вкладені десятиліттями в ці інституції, і обов'язок перед майбутнім. Власне кажучи, про обов'язок перед майбутнім, ми зараз в мистецькому арсеналі, на другому поверсі мистецького арсеналу, це та частина арсеналу, котру ми можемо, у принципі, відкривати тільки в теплий період року. Тут немає постійного опалення, і саме тому ми так одягнуті з Глібом. І це теж символ незавершеності. Мистецький арсенал почав роботу взагалі почались роботи в мистецькому арсеналі над реконструкцією, розвитком, будівництвом у 2006 році. І, по суті, вони не завершилися, заморозились.
Багато зусиль теж було вкладено в 2019 році. Наприклад, в цей період ми працювали над системою освітлення арсеналу, але знову ж таки ці зусилля зупинилися в 2020 році. І це така фантастична ілюстрація підходу українського суспільства, яке проявлене державою, наприклад, до своїх інституцій. Воно ніколи не постійне і не послідовне. Це завжди якісь такі часткові і спорадичні інвестиції, начебто без очікування, що вони повинні повернутися. Да, воно так виглядає, знаєте, і трохи, на жаль, нагадує поведінку українських громадян теж. Але ще так трохи масштабовано на рівні держави, що от ми як маємо там трошки грошенят, ми вхопили, за ці грошенятка щось зробили, не закінчили, далі рухаємося. Це, звісно, чому так посилюється, масштабується на рівні держави, тому що тобто тут є такі технічні речі, про які я можу дуже багато говорити, але які є дуже важливими, те, що стосується, власне, бюджетного процесу, те, що називається таким красивим терміном середньострокове бюджетне планування, коли є якийсь пріоритетний проєкт і план дій уряду, урядова стратегія, вони не є просто якимось набором слів, викладені просто для того, щоб вони були, а вони є реальним планом дій, який забезпечений, власне, фінансами на 3-річний хоча б термін. І, відповідно, тобто це має бути усвідомлене рішення, що от ми, наприклад, обрали мистецький арсенал або не обрали мистецький арсенал і сказали, що ні, у нас немає грошей на ці 1000 квадратних метрів неопалюваних приміщень, ми от можемо собі цього року і в наступні 3 роки, наприклад, дозволити виключно, наприклад, сходи Національного художнього музею України. От більше в нас немає грошей, але ми хоча б ці сходи закінчимо. І за якийсь час ви зможете по них піднятися. Питання, наприклад, того самого грантового конкурсного фінансування у нас зайняло скільки? 20, фактично 30 років для того, щоб його розгорнути. Але, власне, за рахунок того, що от ми от весь час якось давали якісь копійки, роблячи вигляд, що ми щось фінансуємо, замість того, щоб пріоритизувати ресурси, яких в будь-якій країні не вистачає, в багатих країнах їх теж не вистачає, і дати тим, хто є найсильніший, власне, от ми отримували таку ситуацію, і воно далі продовжується через речі, які, як на прикладі того самого арсеналу, призводять до просто часто неефективного витрачання грошей. Покоління вже директорів арсеналу в щось вкладають гроші, а потім, тобто немає можливості довести це до кінця, і далі тобі потрібно вкласти в 2 рази більше грошей на те, щоб довести це до кінця, ніж можна було б витратити, якби відразу закінчили повністю проект. І на цьому поставили крапку, і далі воно вже б жило б своїм життям. Повністю погоджуюсь. Це одна з величезних проблем в підході взагалі до створення будь-чого в Україні. Спорадичність, непрораховування ресурсів на дуже довгий період, і в результаті таке начебто подвійне фінансування якихось речей, які коротше коштують, якщо їх зробити швидко і компактно. Інша справа, що ми дуже схильні до того, щоб починати багато всього одночасно, не порахувавши свої ресурси. Під словом ми, я маю на увазі українську державу і суспільство, як, власне кажучи, основу цієї держави. Так. Подивімося, скільки почало будуватися нових музеїв за останні 10 років, і жоден з них справді не просунувся достатньо далеко. Але про це я пропоную поговорити в іншій частині мистецького арсеналу, яка функціонує повною мірою. Отже, зараз ми в іншій частині мистецького арсеналу. Це частина вповні функціонуюча, і це наш освітній простір, над яким ми працювали не 1 рік, аби він відповідав різним потребам. І для дорослих був придатний, і для дітей. Тут ми маємо бібліотечний простір, більше спрямований для дітей. Тут у нас теж лекторій, спеціально створений для того, аби люди могли зустрічатися. Зараз ми в кафе, зоні кафе, однак це кафе знову стане таким живим кафе, ми сподіваємося, наступного року, коли дистанціювання вже не буде необхідністю. І в цьому ж просторі є теж зона, яка є нашою особливою гордістю. Це зона для зовсім маленьких дітей і їхніх батьків, для дітей від 0 до 3, як ми це називаємо. Це те, яким арсенал може бути, це те, яким він має потенціал. Однак в цій зоні у нас досі немає постійного освітлення, я про це згадувала. В 2019 році ми почали цю роботу і все ж таки її ще не змогли закінчити.
І мені здається, дуже доречно ви сказали про те, що це питання послідовного і тривалого, як це в нас називається, середньострокового бюджетування. Тобто ти мусиш планувати на довші періоди, ніж 1 рік. Я маю до вас цілий набір питань, але перше я би хотіла якраз почати про цю тривалість планування. Якою, на вашу думку, має бути тривалість планування для інституцій розвитку, такі, які не дають швидкого результату? Ну, по-перше, коли ми говоримо про культурні інституції, то тут легше планувати насправді на тривалий час, тому що насправді не так багато всього і змінюється в тих, власне, сферах, з якими ви працюєте. Ну, тобто, у нас не з'явиться, як, наприклад, в сфері технології, умовно, наступна модель наступного року. Тут можна планувати дуже багато, зокрема музеї, але так само і музичні колективи, театри дивляться в минуле. Ну, тобто дивляться в те, що було раніше, намагаються зрозуміти, що було раніше. Базують на раніше створеному. Да. І відповідно це можна і треба планувати на тривалий час. І відповідно під ці плани потрібно планувати так само і інвестиції. І зрозуміло, що так само не можна тут стояти на місці, тому що з'являються нові технології, з'являються нові можливості. Ну, от ви казали про освітлення, наприклад, то навіть якщо говорити не про культурні інституції, про інші сектори економіки, порівняйте, як виглядало освітлення в магазинах 10 років тому і як воно виглядає зараз. Це абсолютно нові технології, з'явилися нові лампи, вони дають можливість набагато привабливіше представити будь-які продукти, навіть настільки тривіальні, як продукти в супермаркеті. А звісно, тобто нові технології дають якісь можливості і для культурних інституцій, і потрібно так само планувати інвестиції в те, щоб коли людина приходить, наприклад, до музею, то в неї не складалося відчуття, знаєте, як в мене ці дитячі травми підлог, натертих мастикою зі школи, але те, що ти приходиш часто в українські музеї, так само, тобто в тебе відчуття, що ти десь повернувся в 80-ті роки минулого сторіччя і нічого з того часу не змінилося, хіба що там ціни на квиточку за вхід до музею. Тому дійсно це потрібно планувати, це потрібно бюджетувати, але так само дійсно це потрібно і доводити тим, хто приймає рішення щодо пріоритетів. Тому що тут так само часто, на жаль, виникає така досить агресивна і беззмістовна дискусія, коли ті, хто потребує грошей, кажуть, нам потрібні ці гроші, ви нам маєте дати, тому що ми там високе мистецтво. Ах, ви не даєте? Чому ми маємо вам взагалі щось доводити? Чому ми маємо якось вам демонструвати свою ефективність? Ми високе мистецтво. Якщо ви нам не дасте, то ви згаєте інтелектуальний потенціал країни на багато десятиріч наперед. Ви просто погані. Все, людина розвертається, йде ображена в свій куточок. Тобто дійсно, ми знаходимося вже на якомусь іншому рівні розвитку, коли потрібно дійсно показувати, який є ефект, починаючи від якихось найпростіших операційних речей, кількість людей, яка прийшла на виставку, наприклад, які доходи отримано від квитків, від якоїсь супутньої продукції, сувенірної продукції, видань, пов'язаних з виставкою. Наскільки ми просунулися, наприклад, до того переліку продуктів, які пропонують найкращі іноземні, назвемо це конкурентами за увагу в спокійний неепідемічний час. І я думаю, що десь тут має бути цей баланс. Тобто, справді, ми повертаємося до вашого аргументу про те, що не тільки суспільство має обов'язок перед інституціями культури, інституції культури мають обов'язок перед суспільством, в тому числі рухатися своїми послугами, так? Створювати все ж таки, думати в категоріях послуг. Що ми створюємо як інституція для людини, яка може прийти, може не прийти. Як ви думаєте, ми тепер справді живемо в час стрімкого технологічного розвитку. Якою може бути модель економічна інституції культури надалі? По-перше, власне, щодо обов'язків, я пам'ятаю, власне, засідання Ради розвитку, в якій я маю честь бути, і часто це навіть не технології, часто це просто зусилля.
Ну, тобто, якщо, наприклад, там є ті самі музейні фонди, і просто потрібно докласти зусиль, комусь з керівників музеїв треба погодитися на те, що якийсь скарб, який десь там зберігається в фондах, віддати на якусь виставку в Києві, комусь в Києві треба це організувати і знайти на це гроші, зокрема якихось часто приватних донорів. Ну, тобто це все робота, яка теж є, власне, цією частиною відповідальністю інституцій, що ми не є просто складом, де зберігається щось, що було куплено за суспільні гроші протягом поколінь, а що ми є тими, хто має, власне, цим якось наситити життя, знов-таки інвестувати вже в нові покоління людей. А це раз. Те, що стосується, власне, технології, то економічної моделі, якою би вона могла бути для інституції культури, беручи до уваги розвиток технологій? Ну, по-перше, ми маємо використовувати культурні інституції, зокрема, перше, нові технології для просто просування. Тому що, згадайте, 20 років тому, як ми дізнавалися про якісь виставки. Ми там були такі афішні тумби, на них були афіші, і от там десь музей міг наклеїти, що у нас тут якась є виставка. Ну, тобто зараз потрібно інвестувати в просування і в соціальних медіа, через інші цифрові канали комунікації, тому що, власне, особливо нові покоління споживачів культурного продукту, вони є там, і, відповідно, вони мають там дізнаватися про те, що в них є якась можливість. А те, що стосується, власне, самих музеїв, ну, от зараз є, власне, питання в тому, що всі починають сприймати ту кризу, в якій ми опинилися через поширення коронавірусу, якоюсь мірою все ж таки як джерело можливостей. І, відповідно, часто для того, щоб, зокрема, відвідати той самий музей, тобі потрібно до нього приїхати. І в Україні це трошки простіше, але, наприклад, якщо ти є, наприклад, канадцем українського походження, і ти хочеш подивитися виставку «Бойчукізм», а чому б не зробити продукт, який могли б там кілька сотень тисяч, наприклад, канадських українців, які цікавляться тим, що на їхній батьківщині, місці, звідки йдуть їхні корені, що було, зокрема, наприклад, в той час, коли їхні родичі ще жили навіть на території України, і це могло б давати і додаткові доходи для самого музею, тому що, ну, відповідно, це є просто додатковими проданими умовно квитками, це додаткові відвідувачі, які б інакше б не отримали можливість прийти до музею. Можливо, тут українські культурні інституції, вони не будуть світовими лідерами, тому що зрозуміло, що є менші бюджети, є менші можливості, але ніхто нам не заважає, особливо найбільш прогресивним, таким як Арсенал, дивитися на те, що спрацьовує, що не спрацьовує. Тому що зараз, ну, тобто, дуже багато хто пробує різні інструменти і розуміють, що, ну, от щось не спрацьовує. Наскільки я розумію, наприклад, онлайн-концерти, ну, не спрацьовують вони. Але з іншого боку, якісь часто такі крос-речі, ну, тобто, які поєднують різні жанри, які об'єднуються через якісь цифрові канали доставки, власне, цього змісту, вони іноді бувають дуже цікавими. І вони дають якісь додаткові можливості і для тих людей, які працюють в галузі культури, зробляти. Але ви вірите в монетизацію через тих продуктів, які створені в інтернеті і які ми сприймаємо з екрану? Я думаю, що тут на все потрібно дивитися дуже добре продумуючи з точки зору, власне, того досвіду, який отримує людина-споживач. Чи є цей досвід порівняним до того, що ти отримував в такому класичному фізичному сприйнятті, чи він є непорівняним? І от, власне, там те, про що ми з вами обговорювали, наприклад, якісь
речі з культурної спадщини, зокрема, які є більшою мірою історією, ніж от таким от фізичним сприйняттям, що дайте я роздивлюся цю картину, подивлюся, як там фарба лежить. Але які є більшою мірою історії якихось мистецьких угрупувань, як це все відбувалося, як воно накладалося на історію країни чи інших якихось країн в той час. Те, що насправді, наскільки я розумію, і без нових технологій було таким напрямком розвитку музейної справи протягом останніх десятиріч, ці такі наративізація. Наратив створення. Да, його насправді, як мені здається, можна тут абсолютно пробувати перетворювати на цифровий формат і розширювати аудиторію за рахунок тих, хто готовий сприймати так. Тому що для мене є тут дуже таким цікавим і тим, що вимагає і варто вивчення YouTube. Тому що, здається, наскільки таке нудний формат проведення часу. Ти сидиш і там люди годинами дивляться якісь відео, де часто просто одна людина говорить з іншою людиною. Тобто, нібито надзвичайно нудно, але подібні відео можуть мати мільйонні перегляди. І, відповідно, ти маєш зрозуміти, а що ж вони отримують, власне, який вони досвід отримують від цього, що вони це дивляться. Там часто в метро, наприклад, чи в дорозі, чи взагалі там в свій якийсь вільний час, коли можна було б зробити багато інших речей. Я думаю, що якщо люди здатні таку велику аудиторію формувати навіть на такому нудному контенті, коли просто там сидять люди біля стінки і про щось говорять, то хіба ми не можемо зробити те саме з витворами мистецтва, які коштують мільйони доларів, мистецтвознавцями, які дійсно спираються на те, що робили вони і їхні колеги протягом поколінь, і де є дійсно цікаві історії. Це люди, які вміють говорити, які вміють працювати з живою аудиторією, зокрема так, щоб їм не було нудно і щоб вони приходили знову на екскурсії музею. Тобто це якась форма інфотейменту, так? Тільки повз традиційні медіа, створена в якомусь іншому місці. Кожен музей, чи, я не знаю, опера, так, може бути таким продуцентом, який створює щось, що одночасно людей розважає, бо все ж таки, будьмо відверті, є рекреаційна функція в того, що ми робимо. Але водночас допомагає в розвитку, дає якісь розвиткові можливості людині. Так? Так. І насправді те, що є дуже в будь-якому суспільстві, і в українському, і ще навіть за радянських часів, і в суспільствах інших країн, і, наприклад, велика частка людей, які цікавляться історією. Тобто це не маргінальні групи, тобто там, подивіться, наприклад, там в тій самій Британії, я не знаю, скільки є журналів, які пишуть про історію. І це, на перший погляд, зовсім не попса. Тобто в людини немає якоїсь ані прагматичної потреби дізнаватися, що там було з династією Тюдорів, ані, з іншого боку, це не є настільки вже просто, хіба що там зовсім виклад в форматі, хто там з ким проводив вільний час в Королевському палаці 5 сторіч тому. А людям це цікаво, тобто людям же насправді так само цікаво великою мірою, що дає культурні інституції. Це можливість вирватися з свого щоденного життя, дім, робота, дім, робота, дім, робота. І за великим рахунком, чи зробиш ти це фізично, чи ти отримуєш це через якусь віртуальну реальність, чи навіть елементарне відео, яке якось тебе переключить. Бо знов-таки, тобто ми звикаємо до якихось форматів теж донесення інформації, змісту, який теж нам насправді вже нічого не дає і виснажує. Нещодавно в мене був досвід, там протягом дня був я і телевізор.
І тобто я зрозумів, що в нас 15 телеканалів, які говорять про те саме. Це якраз було після місцевих виборів, і це було неможливо. Тобто воно просто було надзвичайно нудно. Врешті-решт я зупинився і прослухав бесіду Діани Клочко з Володимиром Єрмоленко, власне, про мистецтво. При тому, що це абсолютно не є якийсь дуже простий, легкий для сприйняття продукт, хоча вони намагалися його зробити досить таким приземленим, легким. Але воно, власне, мене зацікавило, тому що воно було про щось інше. Що це не була нескінченна ця 24 години, 7 днів на тиждень, якісь політичні розборки, скандали, проблеми, заробляння грошей, діти, школа і так далі, а щось, що якось тебе переключає, і ти переходиш в якийсь інший світ. Тобто ви стверджуєте, що існує аудиторія, не охоплена на цей момент ще, наприклад, інституціями культури, котра не знаходить свого місця в телевізорі, але їй потрібен певний продукт, котрий можуть створювати самі інституції, як такі собі контент-мейкери. Так? Тільки треба знайти спосіб доносити. І технічні можливості, да, тому що, власне, те, чим мене зацікавила в даному випадку віртуальна реальність, цікаво було б дійсно подивитися, чи можуть ці технічні можливості бути використані для, власне, таких інституцій, як музей. Тому що технічні – це значить можливості створення віртуальної реальності, досвіду віртуальної реальності. Ви пам'ятаєте, коли починався, власне, карантин цього року, були такі смішні історії про те, як міжнародні компанії проводили зібрання персоналу в комп'ютерних іграх, де вони там перетворювалися на якісь героїв, тобто починали грати, і відповідно вони там обговорювали свої робочі проблеми в інтер'єрі якоїсь комп'ютерної гри. Насправді, тобто ми тут говоримо більш-менш про те саме, коли ми, власне, використовуємо ці технології, які, наприклад, там ті самі розробники ігор вдосконалювали протягом останніх десятиріч вже, для того, щоб представити не просто якісь технічні можливості реалізації сценарію ігри, а представити, наприклад, якусь цікаву історію з мистецтва. Тобто ігри – це ще один спосіб для інституцій культури? Скоріше, середовище гри. Тобто я не говорю про гейміфікацію, що прослухай віртуальну екскурсію, вгадай 17 картин і після цього отримай кешбек за свій квиток. Тобто ігри не є прямим інструментом, не треба перетворювати все на гру, але все ж таки ви кажете, що це ще один канал в хорошому сенсі слова продажу. Тобто, з одного боку, треба шукати весь час, ці інституції мають весь час шукати аудиторії, котрі мають невдоволений попит. Це або ті, котрі, скажімо, в телевізорі не знаходять себе, або ті, котрі цікавляться історією, і така наративізація, контекстуалізація, так би мовити, їхнього знання, як ви сказали, скажімо, канадські українці, котрі би могли довідатися, як жила країна їхнього походження 150 років тому. Це начебто є ще тим, що може допомогти економічній моделі інституції. Так? Мій досвід трошки каже, що інституції культури цінні для людей теж фізичною присутністю. Тобто для нормальної, звичайної людини, не професіонала вузького, важливо бути фізично присутнім в певному просторі, і важлива фізична взаємодія не тільки з твором, а взагалі з цілим середовищем. І навіть такий, так би мовити, досвід піднесеного. Тобто це так трошечки нагадує сакральний досвід, коли ти приходиш кудись, де все трошечки особливе. Це зазвичай музеї, так? Де ти маєш справу з творами мистецтва. І це інакший спосіб взаємодії, ніж коли ти людина, котру дуже цікавить історія, а ти ще трошечки розширюєш своє знання. Можливо, вони взаємодоповнювані, але це страшенно складно, дуже складно перейти в цю сферу інституціям культури великим в Україні. По-перше, тому що це здебільшого державні інституції, а держава є неймовірно суворим власником в Україні. Ступінь регулювання кожного кроку цієї інституції
суттєво, не суттєво, а просто феноменально перевершує те саме регулювання навіть в таких зарегульованих країнах, як Франція, скажімо. Як бути з цим? Як взлетіти, знайти ці нові аудиторії, нові канали збуту інституціям, котрі перебувають під таким жорстким контролем? Як ви думаєте? Я думаю, що тут потрібно дивитися, власне, на систему фінансування культурних інституцій. І нарешті ми почали рухатися, власне, до цього грантового фінансування. Воно дуже добре з точки зору взагалі ефективності використання коштів на культуру, тому що якщо взагалі подивитися на частку витрат на те, що називається бюрократичною мовою духовний та фізичний розвиток, то в Україні ці цифри, як частка від ВВП, більш-менш співставні з сусідніми країнами, наприклад, новими членами Європейського Союзу, так званими, тобто Польща, Словаччина, вони там відрізняються. В абсолютних цифрах. Як частка ВВП. Ну, тобто ми маємо дивитися на те, що ми можемо собі дозволити, відповідно, коректно порівнювати як частка ВВП. Тобто там для України це приблизно 0,5% ВВП, 0,4-0,5%, трохи зросло останнім часом після того, як пройшли найскладніші 2014-2015 роки. В сусідніх країнах воно або так само може бути в 1,5-2 рази більше, але знов-таки в кожній країні вони по-своєму рахують, але загалом це не рази відмінності. Не можна сказати, що ми свідомо недофінансуємо культуру відповідно до нашого рівня економічного розвитку. Але проблема в тому, що ми надзвичайно багато фінансуємо, власне, по принципу цього постійного фінансування, яке не залежить від того, наскільки, власне, ці культурні інституції, їхнє керівництво витрачає сили на те, щоб принести максимальну користь. І, відповідно, перехід на частково, власне, це базове фінансування, а велика частка, власне, фінансування через такі інституції, як, наприклад, Український культурний фонд, інші грантові можливості, власне, коштом державного бюджету є надзвичайно важливим, тому що воно дає можливість, по-перше, воно стимулює до того, щоб придумувати щось нове на наявній базі. По-друге, тобто воно дозволяє фінансувати тих, хто, власне, не є частиною цієї державної системи. Але відповідаючи, власне, на ваше питання, я думаю, що по мірі того, як, власне, це фінансування буде суватися в таке конкурсне, воно, по ідеї, має спрощуватися. Тому що, відповідно, в тебе тут є більш вимірювані продукти, і, як мені здається, в ідеалі воно б мало б приводити до того, що ти маєш просто показати, на що ти витратив ці гроші, а не бути повністю зарегульований до рівня, коли там кожна зміна зарплати, умовно кажучи, якогось працівника має з кимось погоджуватися. Чи я пам'ятаю цю історію з Арсеналом, коли, власне, організація, через яку йде ваше фінансування, вирішувала, чи відкривати музей після карантину, чи не відкривати. Тобто подібний мікроменеджмент і мікроконтроль, він не потрібен. Тобто воно зрозуміло, що тобто у нас країна з дуже поширеною корупцією. Зрозуміло, що мають бути запобіжники, але тобто ти маєш весь час, так само як ми тут свого роду ставимо вимоги до культурних інституцій, що вам потрібно адаптуватися, вам весь час потрібно дивитися на середовище, що працює, що не працює, і ставати більш ефективним. Те саме має стосуватися і держави, коли якийсь орган, який дає фінансування, розуміє, що ця звітність, вона нічого не дає, але, там, наприклад, потрібно краще контролювати там щось інше, то потрібно відмовлятися від цієї звітності. Те, що не пов'язано, власне, з нашою з вами в даному сенсі культурної сфери. Нещодавно провели інвентаризацію в секретаріаті Кабінету міністрів і з'ясували, що за 29 років існування української держави різні покоління сформували сотні різних звітів, які надають місцеві державні адміністрації до Кабінету міністрів, на які ніхто не дивиться, тому що вже ті люди, яким це для якоїсь цілі
цілі було колись потрібно, вони вже не працюють, їхніх міністерств часто вже немає, але все одно ці нещасні обласні адміністрації, люди там отримують гроші за те, що вони генерують ці звіти. Абсолютно. Я, знаєте, ще недавно зауважила таку річ, що в нас з'явилася ціла така плеяда грантодавчих інституцій в сфері культури, і це чудово. Це справді, так як ви сказали, зайняло нам 30 років. Ціле велике покоління людей мало вирости для того, щоб це відбулося. Але є цікава особливість. Раз по раз з'являються такі очікування чи вимоги, що грантове фінансування державне можуть отримувати організації тільки один раз. Тобто, якщо ви отримали грантове фінансування як гіпотетична організація з джерела X, то ви вже не можете податися до джерела Y. І зовсім ніхто не аналізує, чи це фінансування з джерела X було достатнім. Я думаю, що це загальна проблема, і це проблема не лише української держави, ми маємо тут бути справедливим. Те саме стосується, зокрема, і міжнародних донорів. А знаєте, в них часто, і шкода, що це там теж переповзає в ці нові державні грантові інституції, тобто ставлення, що вони, як, власне, український бюджет з цими старими інституціями, інструмент для підтримки штанів. Що потрібно всім роздати потрошечки, тобто не можна нікому там сильно вилазити з цієї шеренги, тому що тобто всі мають якось рівномірненько отримати, тому що ж потім скажуть, що ось ця Островська і цей Арсенал, вони вже отримали третій грант від нас, щось, чи від них ще гірше. Це щось не так, це якось несправедливо. А чому не дали національному художньому колективу такому-то жодного разу? Хоча вони надіслали пропозицію просто, власне, на підтримку штанів. І от поки ми в такому режимі працюємо, тобто ми не отримуємо досягнень. Навіть там зараз багато хто обговорює цей останній серіал на Netflix про радянські шахи. Але навіть от радянська така абсолютно неринкова система, яка була нібито проти конкуренції жорсткої, але навіть там в радянському спорті була дуже жорстка конкуренція, що якщо в тебе немає якихось фізичного потенціалу і якихось суперможливостей, в тебе Радянський Союз ніяких грошей не вкладав, ти не був нікому цікавий в цьому спорті високих досягнень. І життя воно є таким, що тобто має бути конкуренція для того, щоб був розвиток. І той, хто є сильніший, він має отримувати більше, тому що, власне, на круті виставки прийде набагато більше людей, які, відповідно, отримують ту користь, задля якої, власне, ми, платники податків, і сплачуємо ці податки, а не просто для того, щоб комусь заплатили на 2000 гривень більшу зарплату. Тут є подвійна пастка, мені видається. З одного боку, це змушує ці великі і цих сильних гравців робити такі проекти, які будуть не унікально цінними, не історично важливими, а популярними тут і зараз, для того, щоб прийшло якомога більше людей. Це простий спосіб задовольнити якомога більше платників податків. І це, мені видається, пастка з одного боку. З іншого боку, це страшенно цікава дискусія, яку би мені хотіли, щоб ми трошечки розвинули. Що важливо? Підтримувати чемпіонів, нарощувати їх потенціал, чи створювати загальне живильне середовище для всіх однаковою мірою? Чи є якась комбінація першого і другого? Те, що стосується такої популярного формату, тобто я знаю досвід Арсеналу, що насправді українське суспільство є настільки спраглим до яскравих культурних подій, що навіть за відсутності державного фінансування подібні, власне, популярні виставки, вони були прибутковими для Арсеналу, воно спрацьовувало. Відповідно, тут навіть немає такої великої потреби в державному фінансуванні, в тому самому грантовому фінансуванні. Часто є приватні донори, які сприймають так само це як якийсь інструмент просування
як інструмент корпоративної соціальної відповідальності. Небагато цього є, дуже небагато, і часом це теж ризикована штука. Я маю на увазі не те, що потрібно на цьому зосереджуватися. Я скоріше про те, що державі не потрібно це підтримувати. Ну, тобто, згадаємо, там це не має відношення до Арсеналу, але минулорічну цю виставку імені Укрзалізниці на вокзалі. І, ну, тобто, там, чи є це чимось, що має держава підтримувати? Звісно, не має підтримувати ця держава. І те, що це підтримувало держпідприємство, це окреме питання. Але я думаю, що воно, навіть якби його не підтримувало держпідприємство, абсолютно могло бути прибутковим, зважаючи на ту кількість фотографій з цієї виставки, яку я бачив. Тобто, відповідно, я думаю, що для подібних речей ми маємо просто, які є абсолютно просто популярними, і інстаграм-виставки, ми маємо просто державне фінансування на це не витрачати. Скоріше, питання в тому, що, ну, тобто, є якісь проміжні варіанти, коли це не є щось таке жорстко, серйозне, глибоке, на що об'єктивно, ну, тобто, як би ти не зосереджував зусилля, ну, не прийде багато людей. Тоді не робити чогось Я думаю, скоріше просто, ну, з цими грантовими інституціями, ну, тобто, очевидно, що в них є ж, власне, фахові ради, і, власне, ці фахові ради, вони мають, так само, як, знаєте, з академічною наукою, приймати рішення, що от якісь речі ми профінансуємо, тому що вони є важливими для мистецтва і для культури України загалом. А оце, наприклад, щось таке проміжне, де ми б очікували, наприклад, від умовного мистецького арсеналу заявки, де буде сказано, що це буде популярна виставка. Нам потрібно її дофінансувати, але ми розуміємо, що тут буде і багато квитків. І ми проінвестуємо теж з нашого боку, наприклад, в рекламну кампанію для того, щоб ця тема, яка буде легко сприйнята, наприклад, потенційними відвідувачами, воно дасть віддачу. Ну, тобто наші сітілайти, бікборди по реклама в метро, в інтернеті, воно спрацює, прийде багато людей, ми заробимо гроші на квитках. І відповідно, тут вже мають бути не лише мистецькі аргументи, чому це потрібно фінансувати, але так само і якісь критерії, які є такими більш економічними, більш комерційними. От друге питання теж цікаве щодо того, фінансувати лише лідерів чи і тих, хто є меншими, або тим, хто... Я б тут навіть, я б скоріше говорив не про однаково, а скоріше про те, що розуміти, що хтось є великий, а хтось є маленький і нішевий. І відповідно я б, можливо, тут думав про які, знаєте, як два рівні, що в тебе є, як там, наприклад, міжнародних грантодавців, умовно, великі гранти і малі гранти. І відповідно, якщо ти є маленький, ти маєш мати таку саму можливість отримати підтримку, але маленьку підтримку. А якщо ти є великий, то тоді ти можеш претендувати на велику підтримку. Але от, власне, в середовищі великих має бути конкуренція, де саме той великий, хто прийшов насправді з сильним, продуманим інноваційним проєктом, він має більше ймовірності отримати гроші, ніж той, хто великий і просто хоче, власне, на підтримку того, що і так робиться, отримати якісь гроші. Просто тому, що він великий. Просто тому, що він великий. Я згодна з цим. Однак, повертаючись до попереднього, якщо я правильно зрозуміла, то ви приблизно кажете так, що мають бути якісь елітистські, такі елітарні, дуже важливі для розвитку культури сфери, проекти, інституційні якісь програми, стосовно котрих приймають рішення спеціалісти, і ці спеціалісти не мають орієнтуватися на популярність. Так? Це одна частиночка. Друга частиночка – це такі більш популярні, доступні для якомога ширшого кола нефахівців програми, проекти чи інституційна якась форма інституційної діяльності, і там треба ставитися набагато більш вимогливо стосовно кількісних показників. Скільки людей це побачили? Тому що в нас тут, власне, результат – це те, що є кількість людей, яка, власне, отримала цей вплив, задля якої ми фінансували це з держави для свого особистого розвитку.
Я би з цим погодилася і ще би наголосила на такій штуці з нашого досвіду арсенального, наприклад. Виставки, котрим найважче було взагалі зустріти свого відвідувача, зібрати, так би мовити, аудиторію. Це були виставки, які стосувалися дуже важливих і травматичних суспільних тем. Війни на Донбасі, революції і зміни суспільного ладу, у принципі, як способу суспільного розвитку, і питань охорони дитинства. Тобто всі ті речі, які вимагають напруження, інтелектуального зусилля і нагадують людині про це негативне інформаційне тло, вони практично не можуть достукатися до широкого кола, навіть якщо вони зроблені в популярний спосіб. І ось виникає оце складне питання такого економічно-політичного характеру. Чи це значить, що від таких виставок ми маємо відмовитися, чи все ж таки вони мають якесь значення? І якщо мають, то яке? Воно, очевидно, виходить не економічне. Бо це навіть тоді не культурне, великою мірою, не культурний вимір, а скоріше якийсь вимір історичний, суспільно-політичний. Тут поруч музей Голодомору, в який інвестували дуже багато за одного президента, зараз доінвестовують за іншого президента. Чи це є популярна тема, чи багато там відвідувачів? Ні, не популярна, ні, не багато. Грошей витрачено дуже багато, буде витрачено ще більше. Чи ефективно, я не буду зараз це обговорювати, не розбирався, але очевидно, що це не культурний вимір, це не культурний проєкт за великим рахунком. Це проєкт такий, я навіть не знаю, яке слово, ви є фахівцем в культурі, в таких суспільних... Ідентичнісним. Це проєкт, який допомагає нам кристалізувати свою ідентичність. Абсолютно. І, власне, ті виставки, про які ви говорите, які були більш складними з залучення людей, незважаючи на те, що вони не є настільки мистецько, культурно складними, я думаю, що їх потрібно, власне, під цим кутом розглядати. У нас є теж досвід, коли ми намагалися робити в інший спосіб, і він успішний. Це досвід виставки про історію Криму. Вона називалась «Дивовижні історії Криму». Крім того, щоб розказати загалом історію Криму, що це за місце, яке культурне, так би мовити, яка культурна траєкторія Криму. Її додатковою метою було теж поновити в публічній свідомості Крим як частину нашої важливої так само історії для всіх нас, але не відторгнути, не поновити не в такий спосіб, коли людина думає, Боже мій, знову проблеми, а в такий спосіб, щоб людина справді відчувала цікавість, щоб розбудити оцей такий пригодницький, дослідницький трішки дух. І це спрацювало. Це було набагато краще, ніж виставки, які базувалися на сучасному мистецтві, наприклад, стосувалися війни Донбасу, краще в тому сенсі, що набагато популярніші. Треба сказати, що інституціям культури такі виставки робити неймовірно складно, тому що це багатоповерхова задача. Крім того, вони дуже дорогі. Економічно це значно більш затратно, тому що треба створити, як казав архітектор виставки «Дивовижні історії Криму» Олександр Бурлака, він казав, треба зробити Нарнію. А це дуже дорого. Тобто з точки зору в затрати дохід, це не такі виставки не можуть принести прибутку. Яку ж вони функцію тоді в економіці суспільства відіграють? У мене відразу асоціація, коли вони не лише зміст доносять, а якщо вони вже настільки є дорогими в архітектурному плані, коли вони доносять ще якусь користь як естетичний такий об'єкт, якщо вони розвивають якесь візуальне сприйняття тощо, що може призводити до появи нового якогось більш просунутого покоління людей, які працюють в масовому мистецтві, в відеопродакшені. Тобто навички. Навички, так. Прийде дитина, побачить, як це красиво зроблено, сама вирішить стати, наприклад, світлотехніком якимось і працювати теж в
культурній сфері, але я думаю, що все ж таки, тобто це те, що має фінансуватися насамперед просто з державних коштів, тому що це є така тема. Якщо тобто ми хочемо підтримувати власне, з причин ідентичності пам'ять про те, що Крим він є українським, то ми маємо про це говорити, і держава має на це витрачати гроші. Це при тому, що, як ви самі кажете, якщо добре продумати ідею, якщо добре це сформатувати, на це можна зібрати багато людей, велику аудиторію, і воно, власне, спрацює для цієї цілі, що звідси вийде 100 тисяч людей, які, наприклад, згадають про те, що Крим – це не щось, що все забрав Путін, і ми про це забули, а це, те, що треба в цього Путіна забрати назад і повернути до України. Знаєте, виставка, котра була одною з найбільш популярних в Арсеналі за останні 5 років, була про Японію. І великою мірою, це моє припущення, було пов'язано з прагненням мандрівки і пригоди. Коли це така форма мандрівки і пригоди для людини. Але я тут повернуся трішки назад, і про економічний вплив, поки ми говорили, я подумала про таку річ, що ми в Арсеналі, роблячи такі виставки, як «Дивовижні історії Криму», чи зараз виставка Андрія Сагайдаковського, самими цими завданнями непомітно для себе створили додатковий ринок професійних послуг. Наприклад, з'явилася ціла низка компаній, котрі вміють монтувати і створювати виставки. І вони змагаються на прозоро в рамках різних тендерів. Тобто їх є не одна, не дві, їх є більше. І за ці 5 років останні, коли ми інтенсивно за це взялися, ми бачимо, як росте це коло. І з'явилося теж коло ще дуже малесеньке, але все ж таки, наприклад, архітекторів, котрі надають такі послуги, як ФОПи, наприклад, для музеїв. По суті, ви створюєте середовище, тому що це як такий кластер, коли в тебе є якась критична маса людей, які вміють це робити, то вони починають це робити, вони починають розширювати цей ринок. Тому що я впевнений, що якби не було протягом останніх років всього цього руху в Арсеналі з цими складними наративними виставками, то не було б цих нових комерційних, приватних проєктів, які тут і поруч в Лаврі були, і в тій самій Укрзалізниці. Тобто це те, що, по суті, виросло з того, що з'явилося тут, насправді. І, відповідно, це і є економічний вплив, коли ти інвестував, і воно далі почало рости само. Уявляємо собі модель. Держава інвестує в державну інституцію, котра робить щось, що дає ефект кіл по воді. Так? Воно росте, і тоді ти маєш економіку, яка є жвавішою, де з'являються нові вміння, нові послуги якісь, начебто це всім додає. І, відповідно, знижується ціна для тих, хто може робити це за вами. Тому що коли ти перший раз маєш щось навчитися робити, це в тебе виходить дуже дорого. А коли ти вже це поставив на потік, то, звісно, потім для якогось приватного організатора виставки це буде коштувати набагато дешевше. І коли, наприклад, якийсь куратор прийде до якогось приватного спонсора і каже, що ми можемо зробити з вами спільний проєкт, то він покаже цьому спонсору бюджет, який в 2 рази менший, ніж міг би бути, якби в нього не було вже цього потоку. Відповідно, цей приватний спонсор скаже, окей, я можу це потягнути, робимо виставку. І я ще думаю, що це додає можливостей вишам, університетам. Оскільки, наприклад, архітектори, виявляється, що для архітекторів тепер є ширше поле діяльності. Вони можуть працювати не тільки з будівлями, а теж, наприклад, з музеями всередині, з їх експозиціями. Це значить, що ці навчальні плани в цих університетах, а вони справді корисні, це не якісь такі непотрібні дипломи, як часом дискутується. Це значить, що ці навчальні курси стають ціннішими. А якщо вони стають ціннішими, то це теж робочі місця для великої кількості людей. Інша справа, однак, ось ми з вами починали з цього, що оцей ланцюжок взаємозв'язків дуже рідко бачать теж на рівні держави. Чому так?
Чому це не У враховано? нас просто загалом є дуже велика проблема з оцінкою ефективності бюджетних витрат у будь-якій сфері. Ну, тобто у нас така традиція, там, ти подивишся на бюджетну програму, і в тебе в реальних бюджетних програмах там, кількість відповідей на доручення Кабінету міністрів. Ну, тобто якісь речі, які є абсолютно такими операційними, беззмістовними. Да, беззмістовними, і відповідно, ну, тобто це сформувало таку культуру, коли ніхто не дивиться насправді результат, і відповідно, що зробив цей арсенал? Провів виставку. Виставка – 1 одиниця. І все. І більше нічого не оцінюється. І відповідно тоді, здається, виставка 1 одиниця коштує настільки дорого. Навіщо? Ми можемо зробити 14 виставок, виставковий план за набагато менші гроші. Чому лише 1 виставка? Не заморочуйтесь, не витрачайте на неї так багато. Нам потрібні цифри. І відповідно, навіть на кількість відвідувачів, що ми тут з вами детально обговорювали. Тому, власне, от, я думаю, воно і призводить до такого, але це вже завдання не ваше, скоріше завдання наше, піднімати це питання оцінки ефективності витрачання бюджетних грошей, тому що тут є сфери, де проблем є набагато більше, ніж в культурі, і потрібно на це дивитися системно. Дякую, Глібе. Мені здається, що це була дуже цікава розмова, і я сподіваюся, що вона була корисна теж для інших інституцій культури, котрі би хотіли дивитися на те, який вплив вони мають на суспільство, як вони відповідають своїй місії. Мені здається, ми не так часто говоримо про те, який обов'язок наших інституцій перед суспільством. Дякую за цю нагоду. Дякую, Леся.